Торік у червні, я пригадую, теж були три варіанти розвитку війни в Україні. Вони так само були чомусь песимістичні для України, але ми знаємо, що після цього почалося, так, і просування нашої армії, відвоювання, повернення територій. Скажіть, будь ласка, чому такий, кому вигідний оприлюднення подібних сценаріїв, і чому це відбувається на етапі, коли фактично, от після Пасхи всі прогнозують, і початок травня, можливий, цілком ймовірний контрнаступ Збройних сил України? Ну, ви знаєте, такі вкиди, ну, це навіть не вкиди, це поважні видання, які публікують ці дані. Ну, давайте все ж таки розуміти, що це журналісти, вони оперують певну інформацію, яка в них є на цей час. На них є, хочемо ми ці, не хочемо, чи не хочемо, подобається нам чи ні, на них є певний вплив агентів впливу Російської Федерації, які не пропонують їм, може, гроші, чи завербувати їх в якихось там спеціальні їхні служби, а просто це агенти впливу, їм просто розказують якісь речі про мир, про дружбу, про все таке, начебто, гарні слова, і таким чином намагаються їх підштовхнути до думки, що цю війну краще там якось зупинити, чи, може, ми не такі потужні, як здається всьому світу, ну і так далі. Тобто це йде таке, це от є частина інформаційної війни, яку ведуть наші вороги, і в тому числі серед наших партнерів. Ну, давайте пригадаємо, що писали ці, що видрукували ці поважні видання рік тому, там півроку тому. От півроку тому ви згадали, що були песимістичні настрої, що ми не зможемо втримати наші, ну, не зможемо втримати ворога, але ми навпаки зробили контрнаступ. На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нас були, були такі теж песимістичні висловлення про те, що ми протримуємося 2-3 тижні, а потім будемо не в змозі цього робити. Ну, чому вони так роблять? Ну, ще раз, навряд чи ці люди якось підтримують росіян, а не підтримують нас. Це все ж таки наші друзі, союзники та партнери у цій війні. Але такі настрої через агентів впливу Російської Федерації, вони, на жаль, присутні і серед наших друзів. Ну, давайте трошечки два слова про, наприклад, про Німеччину. Коли там робилися ці логічні дослідження, то ще півроку тому 70% німців вважали, що пересічних громадян вважали, що не треба допомагати Україні важкою технікою, бо це може привести до ескалації конфлікту. Ну, ви знаєте, це їм теж так от, як то кажуть, наговорили, вони повірили. Зараз ситуація змінилася ровно до навпаки, і всі розуміють, що Росія – це ворог, що всі розмови про якісь мирні перемовини, про якісь припинення війни, про ще щось, це просто, це лише для того, щоб Росії виграти час, бо вони розуміють, що вони програють у цій війні, що навряд чи вони зможуть витримати наші контрнаступальні дії, тому їм вкрай потрібна якась перемір'я. Ну, те ж саме посол пане зараз. Олексію, пане Олексію, от дивіться, насправді, на що я звернула увагу, тому що навіть в цій інформації, типу, що ми, ну, тобто, бойові дії заходять в 2023 році в глухий кут, чомусь фігурує згадка про переговори. Ну, взагалі-то на даному етапі взагалі не стоїть тема переговорів, тому що є умови, від яких Україна не відмовиться, і насправді це звільнення території повністю, і тоді, можливо, якісь політичні переговори. Чому фігурує знову в цій історії тема переговорів? Фігурує тільки тому, що росіянам потрібна пауза в цій війні. Їм потрібна пауза щонайменше на 2-3 місяці, для того, щоб можна було привести до ладу тих військовослужбовців, які вони намагаються долучити, для того, щоб поповнити ті бригади, ну, ті підрозділи військові, які несуть втрати. А в ідеалі Росії, в ідеалі для них було б заморозити цей конфлікт на цих кордонах, на цій лінії фронту, яка зараз існує, на рік чи, може, навіть більше, для того, щоб їхня промисловість змогла перелаштуватись на військові рейки, щоб вони змогли зробити більше важкої техніки, танків, ракет і тощо. І потім вже починати другу хвилю, ну, як пам'ятаєте, як Чеченська перша війна, Чеченська друга війна. Тобто зараз дуже схожа ситуація. Росіяни півроку, рік тому, так само, як Лукашенко з Білорусі, ніхто не казав про те, що давайте сідати за стіл перемовин. Вони не казали нічого про якийсь мир, про якусь дружбу, про ще якісь такі дуже приємні на услугу гуманітарні якісь слова. Вони казали, що треба денацифікувати, демілітаризувати, що це країна наша, країна 404, тобто це помилка і так далі. Зараз дивіться,
коли вони отримали відсіч наших збройних сил, коли їхній наступ, який вони так рекламували, провалився по великому рахунку, вони не досягли ніяких не тої мети, якої вони ставили. Вони несподівано стали голубами миру і починають розповідати про те, що давайте дружити, давайте сідати за стіл перемови. І ви знаєте, ці слова це не погані слова про мир, про те, що не треба воювати, що і так далі. Це не погані слова. І багатьом нашим навіть партнерам в Європі, в Сполучених Штатах ці слова подобаються. І вони починають повторювати. Знаєте, такі корисні дурні, пробачте за таке слова, такі люди. І вони починають казати, ну навіщо воювати? Так слухайте, а що, значить, от хочете привести приклад, не хочете сваритись з партнерами, але давайте уявимо, що десь в Німеччині забрали частину території німецької. А потім і німці кажуть, ну що б вони робили? Вони сідали за стіл перемовин з тими, хто забрав ці території? Чи вони би почали би відвоювати? Однозначно відвоювати, пане Олексію. Та. Пане Олексію, даруйте, що я трошечки зупиняю, тому що в мене ще одна інформація, хочу, щоб ви послухали, ми повернемося до розмови з вами. Отже, у США мають 4 сценарії війни в Україні та вважають, що війна затягнеться далеко за 2023. Статтю опублікувало видання New York Times, посилаючись на злиті документи Пентагона. Варіанти були такі: смерть Путіна, смерть президента України Володимира Зеленського і зміна керівництва у Збройних силах Росії та удар України по Кремлю. Якраз через останній варіант є однією з причин, чому США досі не дають нам далекобійну зброю. І ось секретар РНБО Олексій Данілов назвав таку статтю небезпечною. Він зазначив, не розуміє, для чого була ця публікація і закликав не реагувати на це. Давайте послухаємо. Це точно не наш сценарій. Це так звані апокаліптичні сценарії, де неможливе може відбуватися. Саме від цього треба відштовхуватися. Всі ці 4 сценарії є вкрай складними і мають бути певні обставини, щоб вони починали рухатися. Це доволі неприємна річ, коли пишуть про тих чи інших керівників нашої країни. Я не знаю взагалі, для чого це з'явилося. Це дуже небезпечна річ. Я би не хотів проговорювати це питання і радив би всім не звертати на такі сценарії увагу. І я повертаюся до розмови з нашим експертом. Це Олексій Гетьман, військовий експерт і ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, ну ви чули, дивіться, ну смерть Путіна, я думаю, він рано чи пізно все одно помре з нашої допомоги чи без нашої допомоги. Ну, Зеленського вони не дотягнуться, це однозначно. Мене цікавить, чому так ми реагуємо болісно на те, що Захід може, і насправді, чи Захід справді боїться, що Україна може нанести удар по Кремлю? Чому вони бояться? Ви знаєте, це дуже дивує. От, ну, знаєте, навіть бракує слів. От давайте подивимося, що робить Ізраїль. Коли вони побачили, що десь будуються, ще не атакують їх, а просто на цих заводах мають будуватися зброя, яка може атакувати Ізраїль, заради своєї безпеки вони атакують ці заводи і руйнують ці промислові лінії, де може побудуватися зброя, яка може атакувати Ізраїль. Ну, наприклад. Якщо по нам стріляють з якихось територій Російської Федерації, чи там знаходиться Литовище, піднімаються бомбардувальники, які стріляють по нам крилатими ракетами, які ми важко перехоплюємо, то задавати удар у відповідь по цим Литовищам, по цим аеродромам, щоб знищувати ворога на його території, на тих містах, звідки він нас атакує, чомусь в деяких наших друзів виникає думка, що це цього робити не можна, що це якось може привести до якоїсь ескалації конфлікту і що і так далі. Тобто, ну, ви знаєте, ми маємо захищати нашу країну і знищувати ворога крізь, де він знаходиться. Ми ж не атакуємо цивільні об'єкти, ми атакуємо виключно військові об'єкти ворога, який напав на нашу країну. Це нормально, це не протирічить ніяким традиціям, правилам війни, ніяким міжнародним гуманітарним законам. Це нормальна річ. Я не розумію таку реакцію. Чи зможемо ми стріляти по Кремлю? Я би стрільнув, наприклад. Я вважаю, що це центр прийняття рішень. Стрільнув би по Останківській телевежі, з якій йде пропаганда і промовить мізки росіянам, і ця інформація йде взагалі на весь світ. Це ворожі об'єкти, які ми маємо атакувати. Я не розумію, чому ми не маємо цього робити і до якої ескалації це може привести. Зараз на території, на нашій території, на нашій війні, на лінії фронту воюють, як казав міністр оборони Великої Британії, 97% російської армії. Яка ще ескалація? Яка ескалація? Ескалація, росіяни не можуть зробити ескалацію, так звану. Ескалація, що таке ескалація? Давайте слово просто, що воно означає? Це посилення чогось. Так вони не можуть посилити, в них нема чим посилювати. Хай спробують посилити. Вони вже посилили як могли, нічого не посилилось. Вони не змогли просунутися, їхній наступ провалився. Тому, на жаль,
Ви знаєте, це якесь дуже повільне усвідомлення наших друзів про те, що відбувається насправді на цій війні і що таке Російська Федерація. Спочатку, ну пригадайте, Німеччина, я хотіла нам допомогти, 5 тисяч касок хотіла передати. Потім потрошечку дійшло усвідомлення, що це війна, що це небезпечно безпосередньо для самої Німеччини, що зараз Україна стає щитом для всієї Європи, взагалі для всього цивілізованого світу проти цієї ординської навали. Так, пішла потрошечки важка техніка, пішла відносно далекобійна зброя. Але досі продовжується розмова про те, що далекобійна зброя не дуже потрібна, літаки не дуже потрібні. Ну давайте, щоб хочеться, щоб от ви, журналісти, щоб всі наші дипломати, щоб вони продовжили цю наполегливу роботу, переконують наших партнерів, що все, що нам треба зброя, допоможіть нам зі зброєю, щоб зупинити ворога, вигнати його з нашої території, знищити його армію і його військово-промисловий комплекс, який виробляє зброю, з якою атакує нашу країну. І потім ніхто не збирається захоплювати, слухати. Ну, навіщо нам оця Брянська область, там Курська область? Справді, вони нам справді, пане Олексію, для чого нам потім їх переконувати в чомусь? Тобто, для чого нам ці території? Насправді, ми сподіваємося, що 9 травня наш дрон Камікадзе, можливо, все ж таки приземлиться у Москві і трошечки... Це мрія, да, там є навіть винагорода за це. Я так думаю, що він буде без вибухівки, але обов'язково. Щоб трохи налякати, та, щоб вони відчули цей страх, який, в якому ми насправді тривалий час перебуваємо. Так. Власне, якщо можна, вони не важкі, і розкидати над Червоною площею листівки, де, ну, порівняти, ну, коротше, там всі знають, як їх писати так. Правильно. Ви краще не пишете, ніж я скажу. Пане Олексій, дуже дякую вам за включення в наш ефір. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. І ми говорили про те, чому стільки йде вкидів стосовно того, щодо можливостей Збройних сил України виграти в цій війні, відвоювати наші території вже до кінця цього року.